Okay, my dear children, I'm glad to see you all our lessons. Будь ласка, я рада вас вітати. Today, Monday, 6 March. Я вже 16 кажу вам. Ні-ні-ні, 6 у нас сьогодні березня. Ми продовжуємо з вами працювати над модулем She, хоч ми вже його і підійшли до завершення, але у нас такі два уроки будуть закріплення, так? Модул Six, Food, Please. Ми будемо закріплювати наші знання по цьому модулю, так? І на наступному тижні ми напишемо з вами по цьому розділу діагностувальну роботу. Тому, будь ласка, сьогодні ми починаємо... Вот этих два последних урока мы в конце урока будем повторять все слова, что мы выучили. По-перше, всі слова, які ми вивчили, і сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Прошу вибачення, зараз книжечку візьму. Буде дуже цікава тема, тому що ми будемо знайомитися із їжею різних різних країн. Тема сьогоднішнього нашого уроку «Please dishes from around the world». Ми будемо знайомитися із їжею, улюбленою їжею різних країн світу. Тому, будь ласка, ми одразу переходимо з вами до нашого сьогоднішнього уроку. Ви мені коментуєте, чи вмикається, будь ласка, у вас екранчик потихеньку. Так. Так, вмикається. Зараз буде вмикатися. Вибачте, так, вмикаємо. Так, отже, food, please, smart words, dishes from around the world. Ну, як завжди, ми починаємо наш урок із невеличкого привітання. Як ми один з одним вітаємося, пригадуємо? Good afternoon, good day, good morning, good evening, так? Hello, hi. Тобто, що ми можемо один одному побажати? Good, have a good day, правильно? Тобто, будь ласка, ну давайте, раз ми з вами вже вітаємося, то і привітаємося з посмішкою, зі смайлом і трішечки поспіваємо з нашим диктором. Так. Вмикається. Порухаємося з вами. Побажаємо. Have a good morning, have a good day. Аміра, давай. От, ну, Аміра молодець у мене. Я теж танцюю, але у мене камера залагала, вибачте. Посміха. Clap your hands. Молодці, clap your hands, my dear children, sit down and let's go to work. І давайте будемо починати працювати. Today we read, listen, say, write, listen and repeat. Сьогодні ми будемо читати, слухати, говорити, писати, translate, будемо перекладати. І сьогодні на уроці we were stage 81 dishes from around the world. Ми сьогодні будемо працювати з вами на сторіночці 81. Please open your book and let's go to work. Давайте подивимося.
будь ласка. Отже, ми будемо сьогодні працювати з цією сторіночкою, і давайте не будемо гаяти часу. Look at the exercise one. Listen and read. Listen and read. Це послухай і, будь ласка, що зроби? Прочитай. Давайте для початку ми з вами прослухаємо, потім прочитаємо and translate і перекладемо. Тому, будь ласка, приготувалися, уважно слухайте. Про що йде мова в цих текстиках. Окей. Okay. Let's go. Так. Around the world. I'm Kalina. I'm from Ukraine. My mom and I are making my favorite breakfast, Daruni. They are potato pancakes. I like my Daruni with onions and sour cream. Ну, давайте подумаємо, про що. От ми прослухали тільки що. Як ви гадаєте, про що йде тут мова? I'm Kalina. I'm from Ukraine. My mom and I are making my favorite breakfast. They are potato pancakes. I like my Daruni with onions and sour cream. Про що? Ну, давайте послухаємо. Калина. Мене звати Калина. I'm from Ukraine. Я з України. My mom and I are making my favorite breakfast, Daruni. Моя матуся і я готуємо мій улюблений сніданок, Daruni. They are potato pancakes. Далі Калина пояснює, що таке Daruni. Це картопляні оладки. I like my Daruni with onions and sour cream. Я люблю споживати, їсти Daruni з цибулею та сметаною. Отже, будь ласка, про що ми дізналися з тексту про дівчинку з України на ім'я Калина? Яка її улюблена страва? Панкейки з картоплі. Potato pancakes, тобто млинці із картоплі, які називаються як по-іншому? Даруни. Даруни. Скажіть, будь ласка, чи їли ви даруни з картоплі? Так, я їв. Так, ну, звичайно ж, вони смачні. Вони смачні, окей. Але дівчинка Калина like деруни with onions and sour cream. Вона любить деруни із сметанкою і з чим? Із цибулькою. Так, дивимося. Йоланда у нас дівчинка є. Давайте будемо слухати, яка її улюблена страва. Okay, so let's listen next. Listen to the next girl. My name's Yolanda. I'm from Mexico. I'm eating puntas de filet for lunch. It's my favorite. It's rice with meat and vegetables. Окей. Давайте подумаємо. Так, дівчинка Йоланда, так? А вона звідки? З Мексики. Мехіко, так? Мексики. І в неї, ну, вона любить puntas de filet, тобто воно так і перекладає, тобто воно не має перекладу, на ланч, на обід. Це її улюблена страва. А що ж це таке? It's rice with meat and vegetables. Що це таке? Це м'ясо. М'ясо. Rice. Це ріс з чим? Ріс з м'ясом і овочами. І овочами. Ану, послухаємо. I'm from Mexico. Yes, Mexico. I'm eating puntas de filet for lunch. Я їм puntas de filet for на обід. It's my favorite. Це моя улюблена страва. It's rice with meat and vegetables. Ну і потім Йоланда нам пояснює, що це за страва. Це рис з м'ясом та овочами. Так, отже, okay, правильно, so ми з вами переклали. Listen to Jack. I'm Jack. I'm from Australia. My family and I are having dinner in the garden. We are eating barramundi and vegetables. Barramundi is an Australian fish. Окей, отже, про кого ми тільки що почули? Про Джека, який з Австралії. І зрозуміли, що my family and I having dinner in the garden. Як ми перекладемо це речення? Що моя родина і я, ну, вечеряємо, їдемо де? В саду, так? В саду. І ми їмо що? Барамандіє.
and vegetables. Бараманді, воно так і перекладається, ну, так і читається. З чим? І vegetables, і овочі. Що ж таке барамунді, да? Це австралійська що? Fish. Риба. Це австралійська, правильно, риба. Це австралійська риба. Ну, давайте ще раз, ми тільки що з вами прослухали, ми з вами почули переклад. Давайте ще раз прочитаємо про улюблені страви із Мексики, Австралії і України. Будь ласка, Калина, про дівчин. Давай, Аміра, перший текст, будь ласка, читаємо. I'm Kalim. I'm from Ukraine. My mom and I are making my favorite breakfast, the deruni. They are potato pancakes. I like my deruni with the onions and sour cream. Sour cream. Отже, і ще раз, Мілана Фоменко, про що йде мова в цьому тексті? Про що ми тут дізнаємося? Мене звуть Каліна. Я з України. Так. Мої мама, мої... Я? Я? Що? Панкейкс. Роблять що? Ну, точніше, мої мама і я робимо на сніданок деруни. Це що? Potatoes pancake. Potato pancakes. Лапушки з компотом. Ну, потейто, це що? Картошка. Ну, а панкейк? Вареник. Оладки. Тобто картопляні оладки. Я люблю деруни з цибулькою і з сметанкою. Добре, Коля, далі. Дівчинка Йоланда із Мексики, будь ласка. My name's Yolanda. I'm from Mexico. I'm eating pintas. Pintas. Fillet for junk. For lunch. Eat my favorite. Eat rice, which meat and Vegetables. Єгорушка, про що ми тут прочитали? Про що ми зрозуміли? Що дівчинка Йоланда з Мексики на обід їсть що? Пунта. Пунтас де філе, да? Це її улюблена страва. Що ж таке пунтас де філе? Пояснення, що це таке? З м'ясом та овочами. Добре, Мілана, Мороз, Хлопчик, Джек із Австралії. I'm Jack. I'm from Australia. My family and I are having dinner in the garden. We are eating barramundi. And with tables very mindy is an Australian fish. Отже, про що ми тут дізнаємося? Будь ласка, Таня. Отже, ну про що ми дізнаємося? Що хлопчик з Австралії, його улюблена їжа яка? Барамунді з овочами, так? Це що? Австралійська? Це риба. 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 Добре, будь ласка, давайте трішечки іще раз з вами прочитаємо для закріплення. Хочу послухати всіх. Уже тільки читаємо. Будь ласка. Будь ласка. Єгор Гусь. Починаємо. I am Kalina. From Ukraine. I am from Ukraine. My mom and I are making my favorite breakfast, deruni. They are potato pancakes. I like my deruni with onions and sour cream. Окей, молодець. Так, будь ласка, Мілана Фоменко, будь ласка, наступна текстик. Читаємо ще раз.
My name Yunada. My name from Mexico. My heritage pasta there free for it's my family for it's my family. It's rice. Rice with meat and vegetables. І, будь ласка, третій текст, хто в мене ще сьогодні не читав, а хоче почитати. Так, щось я Діми не бачу. Так, ну давай, Аміра, заверши цей текст. I'm Greek. I'm from Australia. My family and I are having dinner in the garden. We are eating barramundi and vegetables. Barramundi is an Australian fish. Окей, молодці. Так, молодці. Отже, будь ласка, давайте зараз з вами подивимося і тепер скажемо, ми уважно прочитали наш текст, так, ми його розібрали декілька разів, ми його уважно прослухали, а тепер, будь ласка, нам потрібно дати відповідь на запитання. Read and say yes or no. Так чи ні, please. Отже, нам потрібно прочитати речення і сказати так чи ні. Перше речення, Коля Щеглов, читаємо. Barramundi is a meat dish. Barramundi is a meat dish. Як ми перекладемо це речення? Barramundi це м'ясо, так? Ну, їжа. Ну, м'ясна їжа, так чи ні? Правда. Ні, це у нас що? Barramundi навпаки is fish. Правильно, це у нас рибка. Далі, наступне питання. Єгор, наступне, друге. Jack is having dinner with his family. Jack is having dinner with his family. Тобто Джек що? Обідає, чи снідає, чи вечеря. Ну, тобто має, ну, їсть зі своєю родиною. Вечеря з сім'єю. Вечеря, так, зі своєю сім'єю. Аміра, третє. Punta de salad has got pasta in it. Punta de filet? No. А що таке punta de filet? Punta de filet – это рис, м'ясо, чай. Punta de filet – it's rice with meat and vegetables. Це у нас рис з м'ясом і... Перестаньте, будь ласка, це не треба. Прибираємо. Прибираємо оці хрестики третій А. Я ж просто... Please, наступна. Ну, я, ви бачите, що з'являється, і так чи ні? Не треба мені мінуси, плюси ставити. А я просто... Окей, next. Йоланда is from Australia. Йоланда із Австралії. No, no, I don't. No, I don't. I don't, це я не знаю. Ні, вона не з Австралії. А звідки вона? Where is from? Вона... Мексика. Вона з Мексики. О, окей, далі. Наступне речення. Мілана Мороз. Читаємо п'яте. Kalina is making lunch with her mom. Отже, як ми перекладемо це речення? Kalina робить ланч, обід своєю мамою. Так чи ні? Так. No! Калина разом із своєю мамою робить що? Взагалі-то нема, що вона робить. Yeah. Вона робить making. My mom and I making my favorite breakfast. Тобто що вона робить? Ну, тут вона робить не ланч, вона робить сніданок. Тому тут неправильно, тут відповідь no. Але вона робить що? Калина likes her dinner with onions and sour cream. Отут так. Отже, виправляємо. Отут має бути відповідь яка? Не тут. Я знаю, не тут. Я копіюю, я хочу скопіювати. Тобто ви зрозуміли, що тут, де в нас з вами питання, чи Калина робить з мамою обід, то ми говоримо не yes, а ні, тому що вона робить що? Як тут речі сказано? Mom and I. I'm making my favorite breakfast. Вона робить що?
Ну? Мой любимий сніданок. Вона, її улюблений сніданок вона робить зі своєю мамою, а її улюблений сніданок це і є деруни або potato pancakes, так? Будь ласка, добре, мої хороші, і давайте зараз з вами подивимося, зараз вмикається у нас з вами. Надіюся, зараз включиться швиденько. Переходимо за невеличким таким завданнячком. Уберіть стрілочку. Не стрілочку. Ну, от не треба ставити, щоб її не прибирати. Ну, шановні, ну, воно ж заважає. Пластик там візьми і стирай. Так, добре, будь ласка, отже. Пластик не стирається. Поки у нас іде завантаження, давайте з вами пригадаємо. Отже, як у нас буде цибулька англійською мовою? Onions. Як у нас буде листя салата або салат? Lettuce. Шоколадка. Chocolate. Як у нас буде печиво? Biscuit. Як у нас буде, нехай уже за цей хастить, як у нас буде швиденько мука? Flour. Як у нас буде горошок? Peas. Як у нас буде перчик? Pepper. Як у нас буде лапша? Локшина, лапша? Noodle. А як у нас буде, дітки, часник? Garlic. Garlic. А як у нас буде стакан? Glass. Glass. А як у нас буде пляшка? Бутылка. Окей, ну що ж, complete and choose. Дайте відповіді на запитання. Пригадуйте, Калина is from Mexico, Ukraine. Окей, молодці. Так, наступне запитання. Йоланда is from Mexico. Окей, молодці. Next, please. Jack is from Австралія. Австралія, правильно, з Австралії, молодці. Так, puntas de filé. Це що? Rice with meat and vegetables, noodle with vegetables, potatoes with meat, pasta with tomatoes. Rice with meat and vegetables. Okay, and next. Деруни, potatoes, crisps, potatoes, cupcakes, and potato chips, potatoes, pancakes. Це у нас варіант відповіді. Ді, правильно, молодці. Отже, молодці. Барамунді із Australian fish. Це у нас австралійська що рибка, great, you found the solution. Молодці, ми з вами отримали перемогу. Так, звичайно, Аміра. 13 мільйонів для ЗСУ. Обов'язково, ми туди тільки і передаємо. Добре, мої хороші, open your activity book, page 56, стріночка 56, відкриваємо. And look at the exercise 1. Read and complete. Нам потрібно прочитати і доповнити наші речення. Готові? Так. Вже всі відкрили зошити. Отже, дивимося. Отже, у нас є які слова? Подивились, давайте прочитаємо. Що у нас є за слова? Мілана, meat, fish, onions, vegetables, and rice. Що таке meat? Meat, м'ясо. Fish. Это риба. Риба, onions. Лучок. Цибулька, vegetables. Это овощи, овощи. Овочі, rice. Это рис. Рис. Так, добре, будь ласка. Отже, дивимося. Барамунді is my favorite. My favorite fish. Favorite що? Барамунді, це що? Fish. Так, правильно, fish. Ой, воно пішло не так. Ну, добре, вже не те. I like to eat with vegetables. Їсти його із овочами. Добре. My mom and I make deruni with onions and
cheese. Ну, cheese, ну, вода не cheese, а з чим? Ну, в принципі, із сиром. Можливо, і така, такий варіант відповіді. Puntas de filet is my favorite meat dish. I eat is with so is rice. Так, будь ласка, запишіть. Я все. Так, отже, барамбунді, я люблю її їсти з овочами. Моя мама і я готуємо дирини з цибулькою і з сиром, можна готувати, так? Puntas de filet, це моя улюблена, що мід, ну, ясна страва. Її їдять із рисом. Її їдять із рисом. Так. Так, будь ласка, друге завданнячко, яке у нас? Activity books, exercise 2, page 56. Нам потрібно дати відповідь на запитання. Твоя улюблена українська їжа. Яка твоя українська їжа? Отже, ну я написала вам, ну от, наприклад, про голубці. Отже, всі знають, що голубці у нас – це українська страва. My favorite Ukraine dish is голубці. Вони зроблені з рису, так, із капусточки, із м'яса. It has got, ну, також роблять туди соус, так, і їдять його і на обід, на вечерю. Коли хто захоче. Ви можете, мої хороші, використати ось оцю страву, або можете на наступний урок використати і підготувати свою, описати свою страву улюблену українську, з чого вона зроблена, з чим її їдять і коли її їдять. Так, мої хороші, на цьому наш урок, вибачте, підходить до кінця. На цьому наш урок підходить до кінця. А будь ласка. А помните, що я ж говорив в началі? Повторяємо, можна повторити ці слова. Всі слова, які ми з вами вивчили, це сторіночка 80, в нас вже є на цій сторіночці повторення. І, будь ласка, читаємо вправу 1, dishes from around the world. Будь ласка, на цьому наш урок підходить до кінця. Дякую, будь ласка, вам за увагу. До зустрічі, до побачення.